Нас очікує дуже приємний, позитивний і змістовний концерт, бо дійсно до нас завітав видатний диригент. Я познайомився з ним 5 років тому, працював разом з ним, коли ми були на гастролях. І це була десь моя мрія запросити його сюди, бо дійсно людина ніколи не була, він ніколи не був в Україні, гастролює дуже багато, величезний послужний список. І я думаю, що такого рівня диригенту ще у нас в Хмельницькому не було.